Доброго дня, присутні. Що хочу вибачати? Не минуло, минуло більше тижня вже я було дозволено Верховною Радою по притягненню мене до кримінальної відповідальності. І Генеральна прокуратура з усією своїм розмахом, як вони робили це вже майже півроку, намагалися звинуватити мене, а також бійців мого батальйону в тому, що ми робили якісь протизаконні дії. Хочу сказати зразу, що все, що робив я і робили мої підлеглі, саме ті підлеглі, які були дійсно Айдаром, який воював, і тим Айдаром, який грабував мирне населення, мародьорив і зараз продовжує мародьорити. Саме ми дійсно виконували свої обов'язки згідно військових статутів, законів України, а саме законів України про боротьбу з тероризмом, військова прокуратура, Генеральна прокуратура, військова служба правопорядку. Вони думають по-іншому. Для них закони написані по-іншому. Тому думаю, що це все, що твориться, це політичне замовлення. І ті хлопці, які знаходяться зараз за ґратами, це їм уже визначений статус політв'язнів. Те, що переслідують мене, це теж політичне замовлення деяких сил. Хочу звернути увагу на те, що навіть в самій процедурі винесення мені звинувачень, безліч нарікань не в якихось там сверхпроцедурах, а в елементарних. Це, наприклад, у поданні, коли на Верховну Раду були виявлені помилки, на що було вказано депутатам Верховної Ради, коли подавалося це клопотання, підозри мені вручалися, ті самі помилки знову залишилися. Або процесуальні ці помилки дуже суттєві. Наприклад, вони звинувачують, що була створена банда, взагалі термін банду приміняти в недоказаному, це взагалі дикість. Вони звинувачують якогось Мельничука СВ, їх робили депутатський запит, до цих пір цю людину не встановлено. Хто така людина, це де вона знаходиться. І таких помилок дуже-дуже багато. На що слідство навіть не ведеться. Тоді, коли саме проходило судове засідання про надання мені запобіжного заходу, там взагалі порушені права мої як депутата народного. Це мене мені ограничили мої можливості як депутата пересуватися по Україні, за кордон взагалі, мовчу. Також не звернула суддя увагу на те, що як ці 300 тисяч я можу сплатити. Добре, що є волонтери і бійці, які вступилися, але дивлячись на те, як були внесені гроші за інших бійців, ми бачимо, що це просто гроші дати злочинній владі, яка просто їх буде тримати. Куди вони кинуть, його Бог його знає, тому що ми вже третій місяць, більше трьох місяців б'ємося над тим, щоб ці гроші повернути, тому що хлопцям була висунута інша підозра. По самим звинуваченням, саме перше, це, що зараз дуже болюче саме на цей час, це те, що всі знають, з'явилися мережі інтернет,
весь список особового складу батальйону, штатна структура батальйону. Це особові справи батальйону. Навіть не тільки тих, хто людей, хто приймав участь в бойових діях, а навіть тих, хто приїздив там на неділю на двір, хоча б з'явитися в батальйоні, їхні телефони, позивні, місце проживання, копії паспортів, це все є вже в інтернеті і на сайтах сепаратистів. До людей, особливо для тих, хто на окупованих територіях вже по домівках ходять, забирають і почали люди зникати. Також позавчора у нас зник боєць по спасеним лінза, теж невідомо куди. Також є дзвінки дуже багатьом з погрозами життю. Саме бійцям батальйону. І це вже стало цілим вже катком, який йде на батальйон. От. А 4.11 минулого року я, знавши, де знаходиться одна із осіб батальйону, із ноутбуком, в якому були саме ці дані, ну, не ці дані, які стосувалися штатного розкладу, особового складу і так далі. Ми знайшли цю особу. Комп'ютер, який був від Міністерства оборони, який був номерний був. От, визвали міліцію, щоб зафіксували факт. От, навіть в фабулі, яка зафіксована в міліції, було вказано, що передати військову службу правопорядку. Перезвонив особисто головному військовому прокурору, що зроблений, вчинений злочин, військовий злочин. Людина вкрала таємні документи з військової частини, самовільно залишила військову частину. От. Коли був розгляд вже справи в комітеті, Дублянцев, начальник служби військового правопорядку, сказав, що вони далі нічого не розслідували. У фабулі, яку вже мені підписували, коли мені давали звинувачення мені, вже не вказано. Тобто йде підробка службових документів. Вже в тій фабулі не вказано, щоб все було матеріально було передати з військову службу в правопорядку. Тобто ті люди, які займалися цією справою, займалися вчиненням злочину. От, і сьогодні на брифінгу Верховної Ради я звернувся до всіх правоохоронних органів, хто причасний саме до розслідування цієї справи, що якщо ця справа не розслідується, значить ті особи, які не звернули на це увагу, а саме це слідчі, які займалися цим, це прокурор, це генеральний прокурор, який підписував це все, от, вони зробили посадовий злочин. Як буде розслідуватись законодавство у нас для всіх однаково? Ми всі рівні перед законом. Побачимо, як буде вестись розслідування. І так само по іншим епізодам в ході суда я фактично з моїми адвокатами по кожному епізоду розбили прокурора і слідчого по їхнім пунктам. Але суддя вийшла, їй, на мою думку, хтось позвонив, і вона винесла рішення таке, яке вона винесла. Хоча вже коли ви давали мені результативну частину по суду, то помилки, які давав в клопотанні прокурор, і помилки, які були в результативній частині, вони співпадають. Тобто це вказує на те, що вже була заготовлена флешка, по якій була заготовлена результативна частина. Все. У мене інших немає. Немає у нас чесного судочинства, немає у нас чесної прокуратури. А на суд грозилися прийти народні депутати з багатьох фракцій. Нікого не було. От вам і все. Прийшов тільки український народ. І журналістів було, але їх вигнали. Не дають, щоб розказували, що твориться у нас в країні. Далі прошу, якщо є запитання, так. Да.